Мусимо вже поволі усвідомлювати, що ми у стані третьої світової, що я ще раз повторюю, страждає зараз Україна, але очевидно, що це не є локальний конфлікт, і я про це говорив раніше. Зараз ми у стані третьої світової війни. Китайці будуть все більше відкривати своє обличчя. Це є дві потужні сили. НАТО і Росія з Китаєм. Маємо справу з початком потужного зіткнення. Спочатку економічного, а зараз з економічного та військового. Але у війні локальній існують погрози з боку Росії використати ядерну зброю. І країна, на яку напали, має атомні електростанції. І кожен з цих фактів треба брати до уваги. І мусимо знати ще про такий момент. Що велика фабрика світу Китай поруч з Росією у цій ситуації? І тиск світу Європи, Сполучених Штатів, тиск економічний може бути до певного моменту, поки країни будуть. Витрачати дуже багато, і економіка почне валитися. Це вже зараз відбувається. Ті країни, хочуть вони цього чи ні, але вони будуть змушені оборонятися. А обороною буде фактично вхід у конфлікт. Зараз дуже серйозна ситуація. І ми мусимо це усвідомити. Гасіння цієї ситуації зараз було б найкращим виходом. Я розмовляв нещодавно із Робертом Бернатовичем не так давно, і він каже: «Кшиштоф, стільки років ти повторював, що буде цей конфлікт? А я себе питав, він каже, що він себе питав: кого з ким? Великий конфлікт. І от він раптово з'являється. І з самого початку він не має вигляд помірного, він не має вигляд локального і не є тимчасовим. Він має вигляд підкреслюю, Нехай нас не вводить в оману те, що навіть якби дійшло, скажімо, до часткового припинення вогню. Росією і як якоїсь спроби то перемовин, то це буде ілюзією. Тому що претензії у Росії не лише до України, а й претензії Росії до багатьох країн світу, І така дивна річ. мій страх, що. На початку цього конфлікту могло здаватися, що Росія ослаблюється, так і я побоююсь, що ця ейфорія ослаблення Росії розвіється. Якщо б ви мене питали про майбутнє про час, коли треба почати робити якісь запаси, приготувати якісь альтернативи. Час, коли треба хоч якось себе підготувати, кажу вам саме зараз той час. І не варто робити цього у безглуздій паніці, але треба приготуватись. Бо це саме той момент і саме той час. Правду кажучи, зараз ми вже в процесі. Ну, можна це назвати початок третьої світової, І тільки мудрість багатьох людей з обох сторін могла би це припинити. І якщо така мудрість не знайдеться, то це є початок третьої світової.